Благовіченський ярмарок 2017 стартував. Тиждень тут виступатимуть фольклорні колективи та сучасні українські виконавці. І 6 днів мають відвідувачі, щоб придивитися та вибрати собі найрізноманітніші вироби народних умільців. Їх, до речі, поділили на дві локації. Перша – вишивка та ткані вироби, друга – прикраси, сувеніри та кераміка. Після офіційного відкриття на Савдибах продовжили тематичні дійства. А увечері на головній сцені виступлять гурт Клею Грюмого та Тіна Кароль. Дівчина, рибчина, молода.